Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працює Віталій Скоцик, лідер Аграрної партії України. Пане Віталію, я вас вітаю. Вітаю вас. Ви вже кілька разів були в Сумській області, але все-таки для знайомства з нашим гостем, тим більше це політик, пропоную коротке прес-досьє. Отже, Віталію Євстафійовичу 44 роки, село Симонів Гощанського району Рівненської області. Це місце народження. Дуже цікава освіта. Університет Пордію США, Національна сільськогосподарська академія Україна, кандидат сільськогосподарських наук, доктор економіки, перший в Україні доктор наук в області стратегічного менеджменту. Ну, також почесний професор Харківського політехнічного університету і почесний член Національної академії аграрних наук України. Якщо звернутися до нагород, то нагороджений знаком пошани, орденом за заслуги третього ступеня, почесний громадянин двох міст Сполучених Штатів Америки і кращий менеджер Великобританії і людина року та менеджер року за версією 2009-го. У жовтні 2009-го вас прийняли до лав аграрної партії, а уже у вересні 2014-го ви обрані головою. І також хочу сказати, що в 2009-му ви були генеральним директором компанії Lendcom International, а згодом до 2014 року працювали в компанії Amaco. І з досить успішного, потужного бізнесу ви пішли в політику і тим більше в непарламентську партію. Які були для цього причини? Ну, мотив був один. Власне, моя партія була одна в житті. Я надіявся, що і залишиться однією. Це аграрна партія. І, мабуть, настав той життєвий етап, коли було зроблено детальний аналіз того, що відбувається в країні, того, що ми можемо зробити. Я подивився в цілому, що, в принципі, ми прийшли до тієї точки, до якої прийшло багато країн у своєму історичному розвитку, коли у них з'явилися аналогічні політичні сили. Мені важко говорити, що у нас тільки з'явилася політична партія, тому що вона далеко не сьогодні створена. Але передумови з'явилися саме ті, які були в багатьох країнах світу. А таких політичних партій було і є на сьогоднішній день більше 250 у різних країнах за всю історію політичної системи. Часом люди забувають про те, що ведучі американські партії, демократична партія, республіканська партія, вони походять якраз з аналогічних аграрно-селянських партій. Тобто ці аграрно-селянські рухи або переросли в щось більше у своїх країнах, або залишилися з тою назвою, якою є на сьогоднішній день. Дуже важливо, що недавні вибори у такій невеличкій країні, як Литва, Прибалтиці виграв Союз зелених і селян. Притому взяв перше місце на парламентських виборах з відривом від конкурентів, взявши 27,3%. Тому була історична передумова для того, щоб з'явилася в політичній системі нашої держави така політична сила. І я прийняв для себе рішення, що це саме той життєвий етап для мене, коли я маю вибудувати таку силу і вкласти в політичну систему нашої держави. Ну, от ви говорили про різні країни, де аграрна, власне, політична сила має велику вагу. Я так собі згадала, ну, скажімо, не зовсім приємний приклад, навіть Радянський Союз. Становлення його почалося з того, що землю селянам, да? А бачимо, до чого все дійшло. Ну, отже, аграрна партія – одна із найстаріших. Ви цьому році будете святкувати 20 років партії. Чи відзначати, можливо, не святкувати. Ви дев'ятий голова цієї партії. Вже під вашим керівництвом на місцевих виборах у 2015 році у багатьох областях України ви провели своїх кандидатів у місцеві парламенти. І от у нас 18 грудня будуть відбуватися вибори у об'єднані територіальні громади. Це цілком нові об'єднання. Говорять про те, що це, ну, скажімо, підніме село і взагалі Україну. На ваш погляд, оце об'єднання, воно, як в радянський час, добровільне примусове, чи все-таки добровільне? І люди дійсно об'єднуються, усвідомлюючи, що вони мають зробити, що отримають, як будуть розвиватись далі? На жаль, ситуація є різною по всіх куточках нашої держави, і не завжди люди усвідомлюють те, що вони роблять. У деяких моментах це є ініціативою місцевих адміністрацій, де чіткого розуміння, як розвиватиметься громада і за якими правилами буде жити, на даний момент немає. Якщо ми повернемося до минулого року, то, власне, ідея влади була в тому, щоб до 30 травня там йшло все галопом. Року 2015-го прийняти перспективні плани на рівні обласних рад всіх областей України. А як це робилося? Брався фломастер, і в обласній адміністрації чиновник просто вводив кордони тих громад, які мали бути створені. З'явився закон про добровільне об'єднання громад, і по ідеї до 1 липня 2015 року Кабінет міністрів мав затвердити всю цю велику програму адміністративно-територіальної реформи нашої держави. І
Ми були якраз тою політичною силою, яка виступала категорично проти такого поспішного проведення адміністративно-територіальної реформи. Ми говорили, що адміністративно-територіальну реформу треба проводити, що ми її повинні були почати багато років тому. Можливо, б і ми уникнули б тої ситуації, яку маємо на сході і на півдні нашої держави на сьогоднішній день. Але це глобальна річ, яку не можна робити поспішно. Через те, завдяки і нашим зусиллям, в тому числі, оцей грандіозний план швидкої адміністративної територіальної реформи не відбувся в нашій державі. Але запустилися процеси все-таки децентралізації. Тому у нас на попередніх виборах було біля 300 новостворених громад 25 жовтня, 11-18 грудня 183 новостворені громади по всіх куточках нашої держави йдуть на вибори. Ми структуровані в 164 із 183, тобто майже 91% ми покриваємо нашими структурами, тому ми приймаємо участь максимальною потужністю. І 9-й позачерговий з'їзд партії поставив чітке завдання вигравати ці вибори. Це дуже складний процес. І я сьогодні тут, спілкуючись з людьми в Дружбі, потім в Глухові, потім в Миколаївці, я говорив, що це дуже сміливий крок. Чому? Тому що, на жаль, на сьогоднішній день в державі немає моделі місцевої громади. Ця модель не вписана в податкову систему нашої держави. І що буде завтра, на сьогоднішній день ніхто не знає, який буде податковий кодекс на рік 2017, який буде бюджет на 2017 рік, і яким чином будуть наповнюватися бюджети новостворених громад. В цих новостворених громадах, якщо немає трьох основних складових, вони ефективно не запрацюють. Що це за складові? Перше, влада повинна бути в громад. Що це мається на увазі? Все, що знаходиться на території громади і будь-які життєві функції, це повинно бути підпорядкування місцевої громади, включаючи національну поліцію. Це система, яка працює успішно в Північній Америці, в Канаді, в Сполучених Штатах, де місцевий шериф обирається громадою і він підзвітний громаді. В нашій ситуації поліція не підзвітна місцевій громаді, тому дуже рідко вона виконує ті функції, які потрібно, щоб вона виконувала. Друге, все майно, включаючи землю сільськогосподарського призначення, яка знаходиться на території громади, не тільки населених пунктів, а поза населеними пунктами на території громади, має повне право розпоряджатися виключно громада. Третє, обов'язкове, це наповнення бюджету. Тому що якщо є новостворена громада, на її плечі лягає відповідальність за освіту, за медицину, за культуру, мають бути кошти для того, щоб це все зробити. На жаль, ви бачите ці чинники три? Є вони? Їх немає. Ось у чому проблема. Через те процес правильний. Він руйнує стару радянську систему і систему, яка була створена в 93-му році державних адміністрацій, президентських, які в районах і в областях на сьогоднішній день. Вони віджили свої функції, вони сьогодні насправді не виконують ту функцію, яку потрібно. Дійсно, найкраща форма місцевої влади – це місцеве самоврядування, виборче. Тобто так повинно бути, але, на жаль, держава на сьогоднішній день цим громадам не створила належних умов для того, щоб вони ефективно запрацювали. Ну, а дивіться, от якщо взяти землю, да, головне багатство України, ми про це говоримо, що левова частка чорноземів у нас, от як на мене видається, що зараз дуже багато землі роздано в оренду великим холдингам. Тепер має громада розпоряджатися. Інше питання – невитребувані паї тих людей, які померли. Тобто, як буде вирішуватись це питання? І також, от зараз кошти за землю йдуть у місцеві бюджети, в сільські. Що буде з цими грішми у бюджеті наступного року? Чи це будуть залишатись вони на місцях, чи підуть у бюджет державний? От є вже якесь уявлення про це? Почнемо з третього. На сьогоднішній день основним джерелом наповнення місцевих бюджетів, чи то сільських рад, чи то селищних рад, чи то новостворених громад, є якраз спрощена система оподаткування, бо іншими словами, податок на гектар землі, яка є в обробітку. Сьогодні ця сума орієнтовно 250 гривень на гектар, тому якщо є сільська рада чи громада, на її території знаходиться 1000 гектарів орної землі, то вони знають, що незалежно від того, який буде врожай у людини, яка працює на цій землі, наскільки він буде прибутковий, 250 гривень або 250 тисяч на рік на поквартальній основі надійдуть обов'язково до місцевого бюджету. І таким чином місцевий голова планує свій бюджет, що він може утримати на базі своєї громади. Що відбудеться на наступний рік? Якщо ми дивимося перше читання бюджету,
то, на жаль, там прогноз або бачення наступного року такі, які, ну, фактично, наше село доб'ють до кінця, його зруйнують повністю. Що змінюється? Планується все аграрне виробництво перевести на загальну систему оподаткування, тобто податок на прибуток. Ніхто в світі ще не навчився нараховувати податок на прибуток у сільськогосподарському виробництві. Бо це ризиковане виробництво. Саме тому в 1990 році було відмінено податок на прибуток сільськогосподарських підприємств. І потім з'явився фіксований сільськогосподарський податок після численних експериментів. Чому? Тому що він простий. Тебе є гектар землі в обробітку, вирощуєш 30, 60 чи 90 центнерів, ти маєш заплатити фіксовану суму. Була мотивація нарощувати виробництво, а місцевій громаді гарантовані надходження грошей. Мало того, обліковується податок на прибуток у загальній системі по результату року. Да. Тобто, якщо ми заходимо в наступний рік, все аграрне виробництво переводиться на загальну систему оподаткування, ні в першому, ні в другому, ні в третьому, ні в четвертому кварталі грошей у місцеві бюджети не буде. Ще гірше, що в тому баченні бюджету на наступний рік витрати на освіту, науку, медицину, культурні заходи, які є на території місцевих громад, на наступному році покладаються на місцеву громаду за виключенням. Власне, педагогічного складу вчителів їх зарплат, медичного складу їхніх зарплат. Але така людина, як людина, яка працює в котельні, прибиральниця, шофер автобуса, всі витрати, пов'язані з утриманням комунальними платежами, лягають на місцевий бюджет. А тепер уявіть собі ситуацію наступного року, якщо дійсно відбудеться перевод аграрного виробництва на загальну систему, гроші до місцевого бюджету не йдуть, і накладаються на місцеві бюджети відповідальність за всі ті витрати, які ми вже згадали. Як мають виживати місцеві громади в даній ситуації? Питання на сьогоднішній день немає відповіді. Ну, це дуже погано, до речі. А скажіть, будь ласка, якщо взяти глобальніше, я так зрозуміла, що податок – це буде тягарем на плечі виробників. Я вже не говорю про фермерів, які не мають можливості ні розширити свої межі, ні там кредит взяти, бо відсотки великі. Яка фінансова підтримка взагалі аграрного виробництва на наступний рік? Що ви бачите? Який рядок в бюджеті? Він не стане тягарем, знаєте чому? По тій причині, що, ще раз, прослідкувати, скільки фермер чи сільськогосподарський виробник зібрав зерна з гектара, дуже важко. Тут почнеться інша проблема. Тобто, піде в тінь. Вона, по-перше, левова частина людей піде в тінь, вони вже пішли в тінь з зміною системи оподаткування через спеціальний режим ПДВ цього року. Мало того, люди почнуть ховати збіжжя по лісосмугах, поза коморами і так далі. Почнеться далі Державна фіскальна служба, почне інтенсивно їх перевіряти і не будуть знаходити, довести ситуацію, яка відбувається. Але левова частина, якщо не всі на сьогоднішній день сільськогосподарські підприємства, які були на спрощеній системі, не мають сьогодні кваліфікованих бухгалтерів для того, щоб вести бухгалтерський облік належним чином. Через те, з однієї сторони, получається в наступному році не надходження до місцевого бюджету, величезний фіскальний тиск, і в такій ситуації ніхто від цієї ситуації не відіграє. Тому для нас було дуже дивно, що на зміну спрощеній системі оподаткування, спеціального режиму ПДВ, які фактично працювали без втручання чиновника, появилася ідея того, що давайте візьмемо гроші і дамо як пряму дотацію аграрному виробництву. По-перше, ми говоримо, нам не потрібно гроші. Якщо ці гроші є в державі, давайте їх краще дамо на армію, дамо на медицину, дамо на освіту, дамо на науку. Нам потрібно умови для того, щоб нормально працювати. І ці умови ефективно працювали з 1998 року по 1 січня 2015 року. Унікальна система. Фіксована сільськогосподарського податку, спеціального режиму ПДВ. Потім компенсації кредитних ставок комерційних банків. Хочу нагадати, що у 2000 році було виділено на той час з державного бюджету 175 мільйонів гривень на компенсацію кредитних ставок. Так от, у перший рік на гривню компенсації комерційні банки видали 16 гривень кредиту. У другий рік – 24. Все це запустило економіку, все почало працювати. На жаль, уряд, сформований теперішньою Верховною Радою, перший Арсенія Петровича, тепер Володимира Борисовича, пішов фіскальним шляхом. Замість того, щоб стимулювати і перепрофільовувати аграрне виробництво із сировинного виробництва з доданою вартістю, почали витягувати з цього всього гроші. І вперше в минулому році, за останніх 18 років, аграрне виробництво пішло донизу.
Ну, фактично, зараз аграрна галузь, скажімо, найбільший лідер, якщо брати різні галузі економіки України. Здається, якщо я не помиляюсь, 40% експорту – це саме сільське господарство. Да, воно сировинне. Але от з усіма цими проблемами ви виходили на всеукраїнські страйки, на місцеві протести. Я так зрозуміла, що нічого не добилось, бо сьогодні ви знову звертались до президента з новими вимогами. Що це за вимоги і які ваші будуть дії, якщо не зверне уваги влада на ваші, от скажімо, ну, може, законні навіть речі? Звичайно, законні. Ми ж не можемо виходити з якимось незаконними вигами. На території сільських і селищних рад сьогодні в Україні проживає 14,8 мільйона населення людей. Це дуже велика складова в порівнянні з багатьма іншими країнами. Аграрна галузь у цьому році буде давати орієнтовно 40-41% економіки нашої країни. І кожний другий долар надходження – це якраз експортна виручка. Що дуже цікаво, що цей 41% складової економіки, комусь здається, що це якісь великі тільки підприємства. Насправді це не зовсім так. Із 100% земель сільськогосподарського призначення, які є в Україні, 13% обробляються 100 найбільшими латифундіями, 17% тими, хто називає себе фермерами, сільськогосподарськими виробниками, а 70% тими людьми, які не вважають себе сільськогосподарськими виробниками зовсім. Просто жителі села. Жителі не тільки села, і навіть містечок і так далі. Це ті люди, які поза основною роботою обробляють свою землю. І ці люди виробляють 62% продукції сільського господарства. Тому у нас складне аграрне виробництво, але воно пішло донизу. Якщо ми говоримо про нашу Сумщину на сьогоднішній день, то аграрне виробництво на Сумщині у цьому році за 10 місяців впало на 6%, промислове виробництво впало на 10%. Населення Сумщини впало за 10 місяців на 8 тисяч людей. Що таке 8 тисяч людей? Середньостатистичне село в Україні – 350 людей. 23 села тільки на території однієї області пропало за 10 місяців цього року. Ось вам і загальна ситуація, і та економічна, і політична, яка є в державі. Ну, власне, от що, які саме до президента вимоги? До президента вимоги прості. Власне, ми виходили 7 разів, 8 разів на загальнонаціональні страйки, де було 2 прості вимоги. Перше – повернути систему оподаткування, яка діяла до 1 січня 2015 року. Для чого ви знаходите велосипед, якщо цей велосипед наші науковці, економісти винайшли, він ефективно працював? Друга вимога – це продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. У збіднілій країні, де вже украли всю промисловість, дозволити вільний ринок землі на сьогоднішній день – це дозволити украсти українську землю. Ми не можемо сказати, що ми не добилися нашими страйками результатів. Чому? Тому що ще з 1 січня 2015 року всіх аграріїв хотіли перевести на ту загальну систему оподаткування і на загальний режим складання ПДВ. Нам вдалося відбити. Аграрії 2 роки знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Навіть ПДВ ми відбили по певних частинах. Але те, що ми бачимо на наступний рік, загальна система оподаткування і повне зникнення спецрежиму ПДВ вбиває не тільки аграрне виробництво, як ми з вами подивилися, і місцеві громади, і сільські ради, тому що в них не стає грошей. Друга вимога, яка надзвичайно важлива була, це продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Мораторій продовжили. Але ми тепер побачили, що з'явилися групки впливу в межах парламенту і поза парламентом, які почали протягувати окремі законопроекти, які вириваються з загального контексту земельної реформи. Яким ми чином пішли? Ми сформували при аграрній партії аграрну раду, в якій створили комітет земельних відносин. Туди зібрали найкращих експертів, які є в нашій країні, і сказали, що оскільки уряд не може, Верховна Рада не може, ми відпрацюємо повний пакет земельного законодавства для того, щоб протягом 2017 року завершити земельну реформу в нашій країні. І вже в грудні ми представимо віхові складові цього земельного пакету. Але відповідності до статті 13 Конституції нашої держави земля належить українському народу. Через те, перед тим, як приймати рішення, яким має бути обіг, наголошую, земель сільськогосподарського призначення, ми маємо вийти до людей, винести питання на референдум, і люди мають прийняти кінцеве рішення. Тому
З тою метою, щоб до завершення земельної реформи не вносили якісь законопроекти, які виривають з контенсту складові обігу земель сільськогосподарського призначення, ми змушені сьогодні говорити про це президенту. Оскільки ми не бачимо, до речі, звернення не тільки до президента, а до голови Верховної Ради, до прем'єр-міністра в першу чергу, тому що він відповідає за економіку, і до президента країн. 8 грудня начебто мають виносити на друге читання державний бюджет наступного року. Ми не бачимо сьогодні, як буде працювати система оподаткування ні для аграрних виробників, ні для місцевих громад. Тому ми змушені були сьогодні на основі засідання в п'ятницю минулого тижня, де ми зібрали розширене засідання президії Аграрної партії України з Всеукраїнським страйковим комітетом, профільними асоціаціями, вирішили звернутися до президента, до прем'єр-міністра і голови Верховної Ради, щоб нам дали можливість з ними зустрітися найближчі два тижні. Якщо ж зустрічі не відбудеться, на жаль, у нас іншого шляху, чим виходити знову на загальнонаціональний страйк для того, щоб привернути увагу до цих питань, не буде. Я дуже надіюся, що зустріч все-таки відбудеться, тому що по результатах минулого страйку я мав зустріч разом з нашими представниками і з головою Верховної Ради. Він мені обіцяв всі ці моменти в кінцевому етапі вирішити. Пане Віталію, ну от я так собі також уявляю, що от ми все-таки аграрна країна, але ми чи соромимось, чи боїмось визнати цей статус. Власне, нас називають там третіми, п'ятими по рівню експорту різних там сільськогосподарських культур. Сьогодні село, власне, голосує за тих політиків, які більше обіцяють. Зрозуміло, люди бідні і хочуть вірити в те, що дійсно отримають те, що їм там наобіцяли перед виборами. Як ви от добираєте, от ви сказали, що є у вас кандидати на оці місцеві вибори, які відбудуться 18 грудня в об'єднаних територіальних громадах. Як ви, власне, обираєте лідерів на місцях, які б от несли, проводили цю лінію партії, щоб були авторитетні серед людей, щоб, ну скажімо, не були заплямовані, тому що нерідко на місцевому рівні визначається від, ну скажімо, особистості людини, яка представляє партію, складають уявлення про всю партію, наскільки вона чесна, принципова і так далі? Ми пішли таким шляхом, що ми цілеспрямовано пропускали парламентські вибори в жовтні 2014 року. Чому? Ми не були до них готові. Мало того, ми повинні йти знизу до верху. Через те ми готували партію до місцевих виборів не як інструмент виборів, а як інструмент самоорганізації суспільства. Я ось зараз знаходжуся в Сумах, де провів сьогодні свій 234-й форум за останніх півтора року по всій території країни. Моє завдання було їхати в села, містечка, міста і доводити людям, що Аграрна партія України на сьогоднішній день дає хороший вибір між тими, хто називають себе провладними політичними силами, і тими, хто називають себе опозицією. Тому що опозиція ще недавно була в владі, і ми маємо все те, що відбулося в нашій країні в ситуації правління і тої влади, і тої опозиції, яка є сьогодні. Моє ж завдання – довести людям, що не треба надіятись на когось. Треба вибирати між собою. Це місцеві вибори. Якщо у вас в селі на вулиці є хороший вчитель, хороший бібліотекар, хороший лікар, хороший фермер, вибирайте ту людину, яку ви знаєте. Не йдіть на те, щоб вибирали когось завезеного звідкись. Зміна системи виборчої на місцевих виборах, на партійні списки, з відкриті партійні списки, суттєво змінила якість людей, які почали йти до влади. Тому що раніше мажоритарник міг купити вулицю або одну-дві, сьогодні треба пройти через сито відбору в такій партії, як наша. Але ні в якому разі із Києва ніхто не втручається на те, хто по якому округу повинен йти, наприклад, у Миколаївці на місцевих виборах. Ми просто не знаємо цього ні в Києві, ні в Сумах. Тому місцева громада, збираючись між собою, вибирає тих людей, які на їхню точку зору найбільш авторитетні. І коли ці люди приходять до влади, для нас дуже важливо було виграти місцеві вибори 25 жовтня минулого року. У нас сьогодні є що говорити людям за рік. І коли ми пройдемо зараз місцеві вибори в грудні, і знову за місяці в нас буде що говорити людям. Тому не просто говорити, що ми працюємо для людей, а працювати реальними справами через тих людей, які мають авторитет у своїх громадах. На жаль, час ефіру закінчується, хоча питань ще маса, які я хотіла б вам задати. Дуже дякую вам за нашу розмову. Я нагадую, що сьогодні в нашому ефірі працював Віталій Скоцик, лідер Аграрної партії України. На все добре, залишайтесь на нашому телеканалі.